Витрачати гроші місцевих бюджетів замість нетермінових придбань та благоустрою, які можна робити після війни, на потреби захисників України. Підписи під зверненнями до керівників міської та обласної влади із такою вимогою збирали 11 листопада у центрі Миколаєва ініціатори заходу «Гроші на ЗСУ». Про це кореспондентам Суспільного розповіла волонтерка Ольга Колеснік. Мета цих пікетів усіх – достукатись до нашої влади, аби вони переглянули всі свої витрати. І вони мають бути лише на критичні якісь статті, а все інше треба перенаправити, вони мусять перенаправити на допомогу ЗСУ. Тому що автівки ламаються, автівки згорають, вибухають. І елементарне просто турнікетів навіть не вистачає, а це величезні гроші, і на них збирають просто волонтери. Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Ми з самого початку війни допомагаємо хлопцям ЗСУ. У нас багато знайомих, які знаходяться на передовій. І ми знаємо, що їм потрібно. І ми збираємо і донатимо кожного місяця, кожного разу усе те, що ми заробляємо. І коли ми бачимо, що наша влада кладе бруківку, що наша влада замовляє дизайн кабінетів у міської раді, те, що ми кладемо асфальт, от зараз це якраз не наразі і не на часі. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Богу, люди підтягнулися, люди прокидаються, люди бачать, що ціна нашої перемоги і наших геройства наших захисників дуже дорога. І тому, коли ми бачимо взагалі мародерство, відкрите мародерство того, що відбувається і в місцевій владі, і взагалі незрозумілі тендери, незрозумілі бюджетні витрати, які йдуть не на реабілітацію, не на лікування, не на озброєння, не на підтримку наших захисників, головних людей, це взагалі нормальній людині в голові не вкладається. Представниця поліції «Діалогу» Світлана Чупак говорить, що Миколаївська міська влада готова до зустрічі з ініціативною групою акції «Гроші на ЗСУ». Вони згодні провести робочу зустріч навіть в цю п'ятницю. Було домовлено про те, що ця зустріч відбудеться, але ініціативна група повідомила, що ще не зібрані підписи. Тому ми чекали, щоб були зібрані підписи. Правильно? Правильно. Надалі наступним кроком це буде робоча. За даними поліції «Діалогу», у заході взяли участь близько 80 людей. 4 листопада прийшли понад 1000, повідомляли кореспондентам Суспільного організатори. Одна з ініціаторів заходу, Ольга Колеснік, розповіла, що 11 листопада під зверненням до керівників міської та обласної влади було зібрано 152 підписи. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Гроші на ЗСУ! Гроші!